Київ знову опинився під ворожим ударом. Падіння уламків зафіксували в Солом'янському і Святошинському районах. І внаслідок влучання уламків збитого безпілотника у Святошинському районі виникла пожежа в житловому будинку. А от наслідки ворожої атаки в Солом'янському районі показали у Київській міській військовій адміністрації. Уламки збитих дронів впали на території житлової забудови і, за попередньою інформацією, в кількох будинках пошкоджено вікна і щонайменше 5 припаркованих легкових авто. Про це повідомили у КМВА.